Ісус проходить через Єрихон. Єрихон – місто торгівлі, місто сповнене різноманітних спокус, пристрастей. Місто, яке є, може, десь уособленням гріха, на відміну від Єрусалиму, міста Божої слави і Божої присутності, Божої благодаті. Ісус, як цей добрий самарянин, приходить, спускається з Єрусалиму до Єрихону. Сходить з неба на землю, щоб на небо привести рід людський. Господь проходить через Єрихон нашого життя. Єрихон сповнений слабкостей, пристрастей, немочів, падінь, знесилення. Єрихон, в якому ми перебуваємо на щодень і в якому так легко є загубитися, подібно як цьому Закхею, треба так докласти додаткових зусиль, щоб побачити Ісуса. За тим всім, що відбувається довкола. За тими випробуваннями, стражданнями, немочами, гріхами. Не втратити у собі бажання зустрітися з Ісусом. Закхей вилазить на смоковницю, бо був малого зросту. Ми всі покликані до того, щоб зростати до міру росту повноти Христової, як про це гадує апостол, і як про це ми молимося під час святого таїнства хрещення та миропомазання. Ми покликані зростати, щоб не залишитися малого зросту. І Господь дарує нам цю нагоду і сьогодні також. Незважаючи на те, якого б малого зросту ми на даний момент не були, зустрітися з ним. І як чуємо в сьогоднішньому Євангелії, в цій євангельській історії, насправді не лише і не стільки Закхей шукав за Ісусом, як Ісус шукав за Закхеєм. Той народ, напевно, ще більше товпився біля Ісуса, що він ніяк би не міг побачити Закхея, не міг би звернути на нього уваги, бо так багато є захоплених людей, які промовляють до тебе якісь прохання або якісь подяки, які тебе возвеличують, підносять. І за цим всім Ісус помічає маленького Закхея, що виліз на смоковницю. Він приходить туди, на це місце, і глянувши вгору, каже: «Закхею, злізай, бо сьогодні маю бути у твоїм домі». Ці пошуки, які Господь Бог розпочав ще з моменту гріхопадіння, коли він кличе до Адама: «Де ти? Де ти пропав?» Адам відповідає: «Я злякався. Злякався, бо впав, бо згрішив, бо порушив твою заповідь, тому і сховався». Господь з того часу продовжує шукати людину. Недаремно у Святому Євангелії декілька разів чуємо ці притчі, які Ісус розповідає своїм учням і всьому народові про ці пошуки, порівнюючи остаточно себе, порівнюючи Господа Бога з добрим пастирем, який шукає загублену вівцю, чи з жінкою, яка шукає загублену драхму. І вказує на те, яка велика радість,
є з тої причини, коли це щось загублене віднайдеться. Сьогодні Господь, шукаючи і знаходячи Закхея, насправді кожному з нас звіщає цю добру новину про те, що Він шукає і кожного з нас. Яким би малим на зріст ми не були. Шукає кожного з нас, незважаючи на те, в які б слабкості, гріхи, немочі ми не падали. Шукає за нами. Бо Він прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Сьогодні Ісус знаходить Закхея. І тим самим насправді звіщає кожному з нас добру новину, що Він і нас хоче знайти, віднайти нас, заблуканих, зустрітися з нами. І ця зустріч, яка не осуджує, не зневажає, не принижує, не викриває. Ісус не говорить йому про його гріхи, але приходить, щоб бути в його домі і тим засвідчити свою прихильність, свою любов і своє бажання його віднайти. І ця зустріч перемінює Закхея. Це таїнство зустрічі Бога і людини, яке перемінює Закхея таким чином, що він бачить інших людей, помічає тих, хто є довкола нього і хто є, може, в найбільшій потребі також. Він каже: кого я покривдив, поверну вчетверо. Половину майна мого віддам убогим. Ця зустріч Ісуса і Закхея приводить до того, що Закхей переміняється і бачить іншого, і може зустрітися з іншим, побачити іншу людину в її потребі, в її немочах, в її складній ситуації чи в її радощах. Зустрітися з іншим, вийти з себе на зустріч іншому. Так, як Ісус вийшов на зустріч тобі. Сьогодні Закхей, віддаючи убогим половину свого майна, свідчить ще про одну добру новину, що те все, що маємо, насправді може бути інструментом, знаряддям для нашого спасіння. Як каже про це Святе Письмо: милостиня безліч гріхів покриває і від смерті ізбавляє. Недаремно кожен раз, коли чуємо про подання милостині, сподіваємо на щось більше. Як каже митрополит Андрей: залишиться вам лише те, що ви віддасте убогому. Залишиться там. Це той скарб, який збираємо остаточно на небі, віддаючи те, що маємо своєму ближньому. Сьогодні у цьому святому Євангелії чуємо цю добру новину. Добру новину про те, що Ісус шукає за мною. Добру новину про те, що ця зустріч моя з Ісусом в моїх немочах, в моїй малості відкриває мені очі на інших. І добру новину про те, що ця милостиня, яку я можу зробити для іншого, зціляє і допомагає мені, робить мене багатшим у Царстві Божому, відкриває для мене можливість спасіння. Сьогодні
Ісус проходить через Єрихон і зустрічає Закхея, щоб тим самим кожному з нас звістити цю добру новину, що і на наш дім зійде спасіння. Бо Син Чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Амінь.